Yes. Keep them. Доброго дня. Ми зараз у наметовому містечку біля Верховної Ради. Знаходимося з черговим на сторожової вишки. Бачите, тут отут живуть депутати народні. Це готель Київ. Це наше наметове містечко. Хлопцем сьогодні приїхав Володимир Парасюк. Прийшов, да. І ми несу. Доброго дня. Я караульний. Да, ми спілкуємося на тему того, що робиться зараз у державі. Володимир, кажи мені, будь ласка, що ти думаєш рахунок ситуації з добровольцями, з Брестом, з тим, що зараз знімає охорону судів? Якась ситуація така дуже странна. Ну, в першу чергу, це ще раз доказує, що в Україні немає ніякого верховенства права, немає ніяких систематичних дій сторони правоохоронних органів. Це якісь приватні армії, незрозумілі за рахунок платників податків, бо тому що зняти без будь-яких причин охорону з Шевченківського суду, ну я вважаю, що це є злочином. Так? Але ми всі прекрасно розуміємо, чому Арсен Борисович Аваков це зробив, тому що нашого побратима, друга Бреста, відпустили нам на поруки. Тому він таким методом хотів показати, напевне, свою силу або продемонструвати те, що він от керує всім, бо тому що в нього є поліція. Ну, він дуже глибоко помиляється, бо тому що посада в нього не виборча, його не вибирав народ, його призначав парламент України. Так само парламент України може його звідти зняти. Тому краще Арсену Борисовичу не робити таких помилок, бо тому що суспільство бачить цю маніпуляцію, і ті кроки точно не показують його сил. Хочу що сказати, що коли Труханова випускають на поруки якогось там корупційного депутата, тоді ніхто не звертається в Вищу раду правосуддя, при тому, що загальні збитки, які інкримінують Труханову там біля 200 мільйонів гривень, це не є настільки важливо, це не є такою якоюсь критичною точкою, якою би могли, від якої могли би відстовхуватися. Тому його просто відпустили, і це рішення вважають нормальним. А те, що друг Брест, який є героєм України, який дійсно з щирим серцем захищав і захищає нашу державу, якого нагородило Міністерство внутрішніх справ зброєю, потім відстоював свою честь і гідність і застосував зброю тільки у випадку тому, що була загроза його життю і його друзів, повинен чомусь сидіти в тюрмі. Ну, так не буває. Хочу звернутися до Арсена Борисовича. І в першу чергу не будьте, ну, не перебирайте.